Друзі, всім привіт! Сьогодні я поділюсь з вами рецептом салату, який підкорить ваше серце з першого шматочка. Він ситний і водночас свіжий завдяки чудовому поєднанню продуктів. А щоб додати хрумкої родзинки, я використаю домашні ароматні сухарики. Готувати його можна двома способами – як викладати шарами, так і просто змішати всі компоненти. А головне, що це просто, швидко та дуже смачно. Почну я з приготування домашніх сухариків. Звичайно, можна використати вже і готові магазинні, але на мій смак вони будуть дуже домінувати в салаті та перебивати весь смак. Для їх приготування мені необхідно лише нарізати хліб невеликими шматочками. Ось такого розміру, на мою думку, буде досить. І коли хліб нарізаний, мені залишається приготувати заправку для нього. Для цього я змішаю сіль, сушений часник, суміш перців та копчену мелену паприку. Потім додам 2 столові ложки олії та все ретельно перемішаю. Коли соус стане однорідним, я візьму звичайний поліетиленовий пакетик, перекладу соус в нього, пересиплю туди підготований хліб та, зав'язавши пакет, перемішаю. Такий спосіб дозволяє рівномірно розподілити підготовлені спеції по хлібу, надаючи кожному сухарику насичений аромат і неповторний смак. Ось так дуже просто ви можете готувати такі смачні сухарики для будь-якого салату. Тепер мені залишається лише покласти сухарики на суху розігріту сковорідку і дати їм просохнути до хрумкого стану, не піджарюючи. Для основного інгредієнту я обрала для себе курячі четверті. Можна взяти грудку, але на мій смак з цією частиною курки буде смачніше. Можна взяти просто відварене м'ясо, але з копченим смак буде набагато яскравіший та пікантніший. М'ясо я відділяю від кісточок та шкірки та ріжу на невеликі шматочки. Я обрала для себе ось такий розмір. Якщо вам подобається дрібніше, то, будь ласка, наріжте так, як вам більше подобається. Я салат збиратиму шарами, тому компоненти спочатку будуть в різних тарілочках. Наступним буде сир. Його я наріжу такими шматочками, як і курку. Під час того, як нарізаю, можна ж сирні шматочки розділяти, щоб вони потім не були однією масою в салаті. Ось такі шматочки в мене вийшли. Їх я також складу в тарілочку. І наступними нарізатиму курячі яйця. Очистивши яйця, я їх також нарізатиму не дуже дрібними шматочками. Ось так це в мене буде виглядати. Потім знову в тарілочку. І нарешті помідори. Помідори мені потрібно нарізати шматочками, звільнивши пазухи від насіння та оцієї соковитої м'якоті. Це дуже легко робиться чайною ложечкою, і ця маса нам не потрібна, тому що вона буде давати зайву вологу. Навіть якщо ви не будете салат збирати шарами, а будете просто змішувати в мисці, не ігноруйте цей момент. Як я завжди кажу, що це ми використаємо для смачного борщика, а помідорчики також в мисочку. Наступним етапом я приготую домашній майонез. Посилання на свій рецепт я вам залишу. За лічені секунди робиться ось такий густий та смачний майонез. Його для зручності я перекладу в кулінарний мішечок, але цього можна і не робити. Просто мені так буде зручніше розподіляти його в формі.
Тепер починаю збирати салат. Спочатку викладу половину нарізаного м'яса курки, далі майонез. На кожен шар піде десь 1-2 столових ложки. Далі яйця. Навпіл розділила я лише м'ясо курки. Знову майонез. Яйця я не присолюю, тому що солі буде достатньо від майонезу, курки та й сухариків. Наступним шаром будуть помідори. Якщо у вас за цей час виділився сік, намагайтеся, щоб він не потрапив до салату. Далі знову м'ясо курки, майонез, потім сир. Ось бачите, чому важливо на етапі нарізки, щоб шматочки були один від одного окремо. Знову майонез, але тепер я його розподілю ложкою, наче притискаючи, щоб потім добре прилипли сухарики. Нарешті настала черга сухариків, дивіться, які вони хрумкі, ось бачите, так класні вийшли. Якщо ж ви будете салат змішувати, а не шарами збирати, то сухарики теж покладіть зверху, тому що в самому салаті вони просто можуть розкиснути. Тепер обережно знімаю кільце та на свій смак прикрашаю салат. Це може бути зелень, в мене петрушка, або зелена молода цибулька, або навіть зернятка кунжуту. Ось і все, друзі, наш смачний салат готовий. Він вийшов ситним, ароматним і свіжим одночасно. Спробуйте приготувати його, і я впевнена, що ви будете в захваті. Нехай на вашому столі завжди буде смачно. Смачного, друзі!